Увага! Нові обмеження у різних зонах епіднебезпеки набули чинності в Україні. З 21 жовтня перевезення пасажирів на всіх видах транспорту в міжобласному сполученні дозволено виключно вакцинованим або особам, що мають дійсний ПЛР-тест. Люди без доказів про вакцинацію фактично чи в додатку дія не будуть допускатися до міжобласного транспорту. Причому у жовтій зоні дозволено переміщення з одною дозою, у решті лише за повного курсу щеплення. Внутрішньообласних перевезень зміни наразі не торкнулися. Коли ми опинимося в червоній зоні, бізнес зможе працювати, і це дуже важливо, з такими обмеженнями, коли цим бізнесом можуть користуватися вакциновані люди. Тобто в червоній зоні можуть працювати готелі, ресторани, всі заклади туристичної нашої галузі і так далі, і так далі, при тому, що персонал буде вакцинований двома дозами, і при тому, що відвідувачі будуть також вакциновані двома дозами. Понад 98% серед нововиявлених хворих не вакциновані, і 1,7% вакцинованих захворіли на ковід, але переносять безсимптомно чи у легкій формі, не створюючи навантаження на медзаклади. Така статистика наразі в Закарпатті, констатує Анатолій Полосков, і закликає вакцинуватися, адже це єдиний спосіб врятувати здоров'я і зберегти звичайний спосіб життя. Виконано 314 тисяч щеплень безпечною та ефективною вакциною. 15% закарпатців отримали одну дозу вакцини, це враховуючи ті щеплення, котрі були зроблені на території Угорщини. 10% закарпатців завершили вакцинальний комплекс, отримавши дві дози вакцини. Наразі в регіоні наявно 147,5 тисяч доз вакцини для щеплення від COVID-19. Це вакцина AstraZeneca, це комірнаті Pfizer і CoronaVac. У лідерах з вакцинації громади Ужгородського району – це Баранинська і Ужгородська – 44% населення, Сюртівська – 46%, Чопська – 39%, Малоберезнянська – 31%, на Мукачівщині – Верхньокоропецька і Мукачівська – 30% і 31% відповідно. На Берегівщині – Косинська громада – 32%. Серед аутсайдерів – 19,60%. 34 громад, де не досягнуто і 10% щеплених. Тому тут очікують ускладнену ситуацію. Мова про Тячівщину тут найбільша, а саме 9 ТГ з низькими показниками. Усть-Чернянська – менше 1%, Бедевлянська і Солотвинська – у межах 3%, Дубівська, Нересницька і Буштинська – по 5%. Платформи в нас залишаються ті же – це центри вакцинації, пункти щеплення, мобільні бригади. На минулому тижні додали ще одну платформу, яка наразі є тимчасовою. Це є щеплення населення 60 років плюс у відділеннях акціонерного товариства «Укрпошта». Це ініціатива, яку ми запровадили 7 жовтня, і за три дні ми вакцинували 127 осіб, це 117 відвідувачів і 10 працівників «Укрпошти». Ця ініціатива буде продовжуватися і надалі. Працівники органів місцевого самоврядування, органів державної влади, освітяни з початку листопада набувають чинності наказ уряду, який регламентує обов'язкове щеплення від COVID-19 цих професій. Ще одна новація – окремо зупинилися на навантаженні на медзаклади краю. 1050 ковідних ліжок розгорнуто в Закарпатті. З них наразі завантажені 44%. Особливість теперішньої ситуації збільшилася швидкість розповсюдження інфекції і тривалість лікування пацієнтів на 30% та ускладнення. Фіксуємо понад 25% збільшення вже на швидку медичну допомогу, тобто викликів. Стало більше за останні тижні на 25%. На 78% стало більше викликів до ковідних пацієнтів або скаргами до ковідних пацієнтів. На сьогодні вже 10 закладів охорони здоров'я, тобто від учора почав діяти ще один заклад, включений в мережу. Це Ужгородська районна лікарня, яка включена до ковідних лікарень. Чому? Тому що два заклади, які були до того, це інфекційна лікарня і центр легеневих хвороб, був заповнений на 80%, ну підзавантажується до 80%. Анатолій Пшеничний запевнив, медична система готова до чергової хвилі. Медпрацівників вистачає. Покращили матеріально-технічну базу. Засобами захисту забезпечені згідно з пакетів НСЗУ. Киснем також, причому своїми станціями без прив'язки до рідкого кисню, які раніше доправлялися з інших областей. Проте не хочеться перевіряти це на практиці. Тому медики і очільники краю закликають вакцинуватися.